потужний, мобільний та, головне, зручний. Це все пролазнево-пральний комплекс, який передав нашим захисникам благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». І вже від завтра ним користуватимуться військовослужбовці 23-ї окремої механізованої бригади. Зокрема, і Роман. Чоловік січня боронить українську землю на передовій, а там до комфорту далеко. Тож ця мобільна лазня – справжня знахідка для бійців. Ми, люди, привикли до комфорту, і це є, ну, така, можна сказати, звична потреба кожної людини. Але як бути в польових умовах? Якщо ми привикли митися і використовувати душ або ванну, і для нас це абсолютно є нормальним, то в тих жахливих важких умовах миска з водою є подарунком долі. А якщо є можливість попрати піксель, то взагалі у військовослужбовця день вдався на всі 100%. Аби зробити мобільну лазню придатною до бездоріжжя, металевий контейнер 2х6 метрів вмонтували на вантажний автомобіль КРАЗ-250. Попри, здавалось, маленьку площу, комплекс багатофункціональний. Містить пральну машину, дзеркало, душові, бойлер, розетки, полички для особистих речей, вішаки, дизельний генератор на 7 кВт, резервуар з водою та буржуйку – усе, аби задовольнити гігієнічні потреби наших військових на передовій. Дуже дякую вам. Слава ЗСУ! Слава Україні! Сам лазнево-пральний комплекс був створений за місяць 4 працівниками благодійного фонду. З початку збройної агресії Росії з 2014 року це вже 10-й комплекс на колесах від благодійників для захисників. 9 попередніх передали воїнам 17-ї окремої танкової Криворізької бригади. Даний лазнево-пральний комплекс був виготовлено протягом 1 місяця нашою командою. І зазвичай ми дослуховуємося до потреб, і з кожним разом кожен мобільний комплекс стає все більш зручнішим, більш пристосованим до польових умов і до тих умов, які потребують солдати на передовій. Громадська ініціатива мешканців Кривбасу допомагає армії ще з 2011 року. За цей час благодійники передавали військовим цифрове обладнання для снайперів, ремонтували командно-штабні машини та закупили зо 300 військових аптечок. Та на цьому зупинятися не збираються, як і ця лазня-пральня на колесах, що вже поїхала до бійців на фронт.